Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. А на початку випуску стисло про головні події цього дня. 60 діб арешту. Чоловіку, який зізнався у викраденні 10-річного Платона Корженка, обрали міру запобіжного заходу. Наймасштабніші навчання Служби безпеки України у Миколаївському аеропорті. Про відпрацювання спецслужби розкажуть наші журналісти. Непересічна подія для міста корабелів. На воду спустили пасажирське судно. Світлана Таробарова на шкільній лінійці. Прапор фестивалю повітряних зміїв та щирі сльози випускників інтернату. Як саме святкували останній дзвоник на Миколаївщині. Далі про ці та інші події докладніше. Зловмисник, який підозрюється у викраденні 10-річного Платона Корженка, зізнався у скоєному. Сьогодні йому в Ленінському районному суді міста Миколаєва обирали запобіжний захід. У слідчому ізоляторі чоловік перебуватиме до 23 липня. Із подробицями Наталя Приходько. Напередодні миколаївські правоохоронці затримали 48-річного чоловіка, який причетний до вчинення неправомірних дій відносно 10-річного хлопчика. У зв'язку з характером злочину, характером його вчинення, було прийнято рішення про звернення до суду з клопотанням про саме такий запобіжний захід, а саме тримання під вартою. За участі процесуального керівника прокуратури, слідчих, бійців спецпідрозділу та понятих були проведені оперативні заходи. Затриманий детально розповів перебіг подій того дня, коли зник хлопчик. Мені захотілося пообщатися. Я знаю, що ви хочете сказати. Я просто хотів поговорити з ким. Та мені кому-то розказати, душу вилити. Ви розумієте, бувають такі чувства, що хочеться з ким-то побесідувати. Зачем ви його відвели в посадку? Ми просто проходили. Під час обшуку у квартирі правоохоронці знайшли мобільний телефон та планшет, який зловмисник відібрав у дитини. Наразі відомо, чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбещення неповнолітніх. Також має проблеми зі здоров'ям. Він знаходиться на учеті у психіатра. Кожен місяць проходив курси лечення, тобто отримав необхідні медикаменти. Ну, як ми встановили, медикаменты эти он не принимал. На сегодняшний день доказана его вина в совершении данного преступления. Сьогодні у Ленінському районному суді обирали запобіжний захід викрадачу Платону Корженка. Час проведення засідання не афішували, аби не допустити самосуду. Під посиленою охороною чоловіка заводять усередину. Прокуратура наполягала на арешті. Строк – 60 діб. Аргументи – зловмисник може переховуватись від слідства, а також можливі спроби впливати на потерпілого або свідків. В свою чергу адвокат підозрюваного наполягала на домашньому арешті. Сторона обвинувачення надала суду протоколи допитів свідків, документи з висновками лікарів обласної дитячої лікарні, протокол впізнання. Розумієте в тому, що 22.05.18 року близько 13.30, знаходячись біля будинку 53 по вулиці Космонавтів в місті Миколаєві, викрав малолітнього Корженка та шляхом доведення його до непритомного стану перемістив до восьмого розташованого поблизу селища Горького в місті Миколаєві, де заподіяв потерпілому шкоду здоров'ю і залишив у лісосмузі, що спричинило здоров'ю потерпілого тяжкі наслідки. Згідно ухвали суду, враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, викрадача Платона Корженка залишили під вартою. Найближчі 2 місяці він проведе у слідчому ізоляторі. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання, які організувала координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ області. Відпрацьовували екстрені дії на території комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаєва». Детальніше про це далі Валентина Гурова. Миколаївське литовище захоплено диверсійно-розвідувальною групою іноземних спецпризначенців, які чекають на підкріплення. Центр спеціальних операцій «Альфа» готується до штурму, аби ліквідувати терористів та визволити заручників. За легендою навчань на території регіону вчинено низку диверсійних актів. Мета ворожих груп – захопити об'єкти, утримувати його до прибуття основних сил. І це диверсантам вдається. Вони встановили контроль над територією аеропорту. Оперативний штаб антитерористичного центру ухвалює рішення про проведення штурму. Thank you.
Бійці Центру спеціальних операцій після висадки з вертольоту провели зачистку та ліквідували диверсантів, а також знешкодили вибухівку на території аеропорту. Проте не обійшлось без поранених з боку силовиків. Першу допомогу їм надали бойові побратими, а потім постраждалого передали лікарям швидкої допомоги. Помощь оказана адекватно в плані взаємопомощі. Тобто наложен був турнікет з цілею зупинити кровотечення масивне, яке непосередньо загрожує життю. После этого здесь уже оказана первая медицинская помощь, то есть наложена повязка на рану. Турнікет послаблен для того, щоб сохранити кровообращення. У Службі безпеки України звітують, проаналізувавши всі фази, оцінка відмінно. Сили підрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа», а також підрозділів Національної поліції мали ліквідувати диверсійно-розвідувальну групу спецслужб іноземної держави, яка зайняла аеропорт з метою забезпечити прибуття основних сил супротивника. Йшлося, власне, про десант іноземної держави. І з цим завданням спецпризначенці справилися, за оцінкою керівництва заходу, на відмінно. Сьогоднішні навчання – наймасштабніші серед тих, які проводив антитерористичний центр в регіоні. Участь взяли регіональні підрозділи Служби безпеки України, Збройних сил України, Нацгвардії, поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та прикордонники. Чому саме був обраний аеропорт? Тому що ми його відновлюємо. От. Тому це є стратегічний об'єкт для висадку десанту, для заходження країни-агресора. Ми знаємо, що поруч з нами знаходиться Російська Федерація. Було повідомлено про те, що це група, яка приходить утримувати об'єкт для того, щоб зайшов десант. Тому ніяких перемов не було. Було прийнято рішення і віддана команда на знищення. Потери серед членів штурмової групи 1/300, ранення в колено, оказана перша медицинська допомога. Потери серед розвідувально-диверсійної групи противника 9/200, одного зараз продовжуємо шукати. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські рятувальники сьогодні гасили пожежу в одному з житлових будинків міста. Є постраждалі. Далі докладніше Наталія Забазнова. Горіло в житловому будинку на вулиці 11 лінія. Рятувальників викликала сусідка, яка відчула запах диму. На місце події прибули відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Була проведена розвідка, в ході якої був обнаружений один постраждалий, который в дальнейшем был спасен и передан службе скорой помощи. И также был обнаружен очаг пожара. Общая площадь пожара составила 50 метров квадратных. Постраждала літня жінка, яка через стан здоров'я самотужки не змогла вийти на свіже повітря. Проте після медичного огляду від госпіталізації відмовилась. Загалом до гасіння пожежі залучили 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Причина загорання наразі встановлюється. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже третє пасажирське судно спустили на воду працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Артіль ЛТД». З 2014 року це підприємство, відоме як виробник складних верстатів та меблів, взялося також за суднобудівний напрямок і має намір його розвивати. З кожним новим судном флот «Артилі» модернізується і ускладнюється. Найближчим кроком є вихід вже на морську територію. Цей катамаран, на відміну від того, що вже добре відомий миколаївцям, вміщує на 30 пасажирів більше, загалом 80, і має клас річка-море. Це предполагає цю річку Южний Буг і 5 миль від берега вплоть до Турції. Назвали ми її в честь своєї мами Любові Іванової, яка нас воспитала, виростила, привила любов до цієї житті, любов до людям. Тому я хочу увековечити її ім'я. Саме судна типу катамаран обрали як основу для свого флоту, тому що вони більш впевнено тримаються на плаву, навіть у неспокійній воді. І їм не загрожує скупчення людей по одному борту. Таке судно не перевернеться. До речі, підсилюючи суднобудівну складову компанії, «Артіль» починає навчати майбутніх корабелів, в тому числі іноземців. Вже кілька місяців тут проходять практику студенти і випускники Національного університету кораблебудування, представники африканських країн. Допустимо, я з Камеруна. У мене мечта, щоб я став начальником кораблестроєвого заводу. И если у вас нет знания и практики, чтобы вы видели, как это все происходит, как процессы строительства, как процессы, ну, все процессы, которые выходят в корабле, как эти все процессы идут,
вам буде дуже тяжело, якщо у вас тільки теорія. Мені було дуже приємно тут працювати. Саме суднобудування є сьогодні одним з основних і перспективних напрямків діяльності підприємства. Ми зараз розширяємо свій производственний цех. Після виходу очередного судна буде у нас цех уже на 3 постройочних міста. І я так думаю, що будемо розширятися і розвиватися далі, строїти ще цікавіші суда, не тільки пасажирські, але й технічний флот і яхти. Докладніше про чергове свято суднобудівників та плани підприємства «Артіль» ми розповімо в неділю 28 травня у підсумковій програмі. Федір Бондар, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Останній дзвоник пролунав сьогодні для понад 190 тисяч випускників України. Не виключені Миколаївська гімназія номер 4, але лише там, на урочистій лінійці, заспівала відома українська співачка Світлана Тарабарова, яка спеціально приїхала до Миколаєва привітати 11-класників. На подвір'ї Миколаївської гімназії номер 4 велелюдно йдуть останні приготування. Хвилюються і батьки, і учні, особливо цьогорічні випускники. Відчуття супер, емоції зашкалюють, можна сказати. Так, це останній дзвоник, але в мене немає відчуття суму, це пройдений етап і далі буде тільки краще. Дуже важко, що дитина вже так виросла швидко, дні минули як один день. Але хочеться, щоб в них все склалося дуже гарно. Розпочали урочисту лінійку традиційно. І педагоги, і учні, і батьки заспівали гімн України. Потім привітальне слово від керівництва навчального закладу. Приходить до нас чудове свято. Свято, яке увінчує закінчення навчального року. Свято, яке зближує всіх, дарує усмішки, гарний настрій, світлі сподівання. Звичайно, особлива увага на святкуванні випускникам, адже для них це останній шкільний дзвоник. Ще один подарунок – пісня від Світлани Тарабарової. Українська співачка спеціально приїхала до Миколаєва, аби особисто привітати випускників. Саме миколаївські 11-класники перемогли у всеукраїнському конкурсі відеоробіт «Мені так добре з тобою». Автор ролику – Крістіна Рижикова. Дівчина сама придумала, відзняла та змонтувала. Ми дуже швидко все відзняли, змонтували і вже одразу почались позитивні відгуки. І сама Світлана відповіла нам у коментарях. І ми дуже хвилювалися, тому що ми дуже хотіли перемогти. І коли нам сказали, що все, ви перемогли. Наостанок для усіх лунає шкільний дзвоник. Почесну місію виконали зіркова гостя та переможниця конкурсу. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Срібний перелив шкільного дзвоника лунав і в Шевченківському інтернаті. Наша знімальна група також приєдналась до урочистостей. Нарешті цей день настав. Мабуть, такої думки зараз усі учні, адже у них сьогодні свято – останній дзвоник. На подвір'ї зібралася вся шкільна родина, щоб відсвяткувати завершення навчального року і наближні літніх канікул. Та головна мета заходу – урочисто привітати випускників 9-класників, привести їх у доросле самостійне життя. Бажаю нашим випускникам вибрати той шлях, який буде найбільш успішний для вас. Везіння вам в житті. Я хотів би сьогодні подякувати вам, дорогі дітки, за те, що ви є такі хороші в нас, батькам, за підтримку в нашій роботі. Урочистий захід відвідали представники влади. Привітати випускників приїхав голова обласної ради Вікторія Москаленка, яка понад року опікується навчальним закладом. Сьогодні у вас, можна сказати, переломний момент, і ви дуже хвилюєтесь. Але я хочу сказати, що кожному з вас я гарантую підтримку, що кожен з вас в житті отримає гідну вищу освіту і знайде своє місце. Тому що головне – ви патріоти. Нині у Шевченківській школі-інтернат виховується 69 дітей. Випускників цього року 9. Вчителі діляться, учні цього класу дуже дружні та відповідальні, тому на них чекає гарне майбутнє. Були радості, були неудачі. Все ми пройшли в місті, преодоліли. Діти хороші,
Вони завжди везде і во всьому допомагають. 9 років назад я прийняла цих дітей, бачите, маленьких, нічого не вміючих. До 4 класу вони вже стали набагато розумнішими. В 4 класі вже вони кожен із себе показав свій характер, показали, хто що може. 9-класники читали вірші та приймали привітання. За традицією вони виконали прощальний вальс. Випускники не могли стримати сліз. Останній дзвоник сьогодні пролунав і для Вікторії Шпатарюк. Навчальний заклад став для випускниці справжньою домівкою. Я дуже переживала і на останньому кругу я розплакалась, тому що це було дуже трогательно. Я дуже буду скучати за нашою школою. Наша школа найкраща, наші учителі теж найкращі. Останній дзвоник запросив учнів на останній урок. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось Трихацька загальноосвітня школа на святковій лінійці отримала незвичний подарунок. Організатори міжнародного фестивалю повітряних змій вручили колективу закладу «Прапор». У чому його унікальність? Дивіться далі. Лінійка, присвячена останньому дзвонику, розпочалась традиційно. Урочисто вийшли на свої місця випускники. Зі стрічками випускник 2017, учні 4, 9 та 11 класів. Вони сьогодні головні на лінійці. Але спочатку нагороджували найкращих. Це призери предметних олімпіад районного та обласного рівня, переможці спортивних змагань. До речі, у цій сільській школі підготовлено багато призерів предметних олімпіад, тож нагороди отримують і вчителі, які їх навчали. Але були вручені окремі нагороди. Так, це невеличкі сувеніри, але учням школи, які були волонтерами на міжнародному фестивалі повітряних зміїв, це дорогі подарунки, як і отриманий досвід. Дізнатися щось нове, і все-таки це ж перший фестиваль в історії села, наймасштабніший, найбільший. Зрозуміла, як надавати їм правильну допомогу, що навіть ми, звичайні діти, можемо допомогти. Це нелегка праця, тому що потрібно виконувати багато роботи, бігати, виконувати всі завдання туди-сюди. Це нелегка праця. Спогадів від фестивалю вистачить ще надовго. Все село не тільки дивилось, а й допомагало організаторам зробити все на найвищому рівні. І тут не останню роль відіграла саме Трихацька школа. Ми вирішили разом з організаторами передати цей прапор до школи, до цих саме молодих маленьких волонтерчиків, які допомагали нам на протязі усього фестивалю. І запросили наших іноземних гостей задля підпису цього флагу, тобто це дуже символічно. І справді допомагали як могли. Нам вдалося і підготувати територію фестивалю, і прикрасити її, створити арт-об'єкти. Ми вчилися плести тини, хоча ми ніколи цього не робили. Ми вчилися в'язати із комишу мати, які ми теж прикрашали у такому народному фольклорному стилі наш захід. Тож, коли постало питання, де зберігати прапор, на якому залишили свої автографи іноземні учасники фестивалю, відповідь була одна – Трихацька школа. Прапор урочисто було вручено директору, незабаром його буде розміщено в кабінеті шкільного самоврядування. А от фестиваль повітряних зміїв до цього села наступного року має шанси повернутися. Принаймні, для цього з боку місцевої влади буде зроблено все. Я думаю, це думка, опять-таки, не тільки моя, це думка і іноземних, скажімо так, представників, що вони хочуть на наступному році до нас приєднатися знову. От. Тому, якщо будемо робити у наступному році цей фестиваль, то вже з урахуванням помилок ми його зробимо ще кращим. І яка ж лінійка без святкового дзвоника? Для 2 11-класниць він лунає востаннє. Попереду доросле життя. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Прощалися сьогодні зі школою і випускники Академії дитячої творчості. На святі останнього дзвоника вже традиційно нагородили переможців конкурсу «Я хочу жити в якісному світі». Виступи творчих колективів, таємні бажання та кульки у небі, вальс випускників і останній дзвоник. Настанови молодшим школярам та безліч емоцій. Урочисто прощалися із випускниками, підбивали підсумки навчального року. Чим відрізняється цей рік від минулого року? Тим, що у нас 7
золотих медалістів. У нас два переможці всеукраїнських учнівських олімпіад. Перше місце в Україні з англійської мови і третє місце з німецької мови. За традицією, сьогодні на останньому дзвонику організатори та представники підприємств-партнерів привітали переможців щорічної виставки конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити у якісному світі». Вручили їм дипломи і подарунки. Багато років поспіль учні академії беруть активну участь у конкурсі, аналогів якому не існує на пострадянському просторі. Майже 10-15 років ми вже працюємо із державним підприємством «Миколаїв Стандарт Метрологія». І кожного року наші діти переможці на всеукраїнському рівні. Основна його мета – формування у свідомості дітлахів уявлення про якісну та безпечну продукцію, можливість реалізувати власні творчі здібності. Дуже діти раді завжди приймати участь у цьому конкурсі. Вони дуже раді, коли їх нагороджують. Вони дуже завжди щасливі від того, що їх побачили, помітили. Я приймала участь в конкурсі «Я хочу жити в якісному світі» і малював на дві теми – реклама та архітектори якісного світу. Я приймаю участь за те, що мені подобаються призи і сам процес. В дальнішому обов'язково буду приймати участь. Сучасна малеча намагається створити якість свого життя, не перекладаючи цю задачу на дорослих. І в них це гарно виходить. Денис Костенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся конкурс корейської мови. Учасники демонстрували свої здібності гостям заходу, серед яких був і помічник посла Кореї в Україні. Театралізований конкурс організували представники Інституту корейської мови «Седжонг», який працює на базі вишу. Ми вирішили провести конкурс серед наших студентів, названня того, хто зможе краще всіх розказати, хто зможе краще всього себе проявити в знаннях корейського язика, тобто примінити на практиці знання, які вони отримують на уроках, непосередньо в конкурсі, і також боротьба за головний приз у нас – поїздка в Корею. 17 учасників підготували 3 хвилини есе корейською мовою, котрі оцінювало журі. Також були і додаткові запитання від помічника посла Кореї в Україні та інших носіїв корейської. Для того, щоб вивчити мову, треба продемонструвати своє вміння. І ось люди зібралися, вони ці вміння будуть демонструвати. Це створює мотивацію, якесь зацікавлення. Що може бути кращим, ніж такий привід? У кожного учасника свої причини для вивчання корейської. Я вирішила вивчати корейський язик, щоб в дальнейшому будущому уїхати в Корею. Чесно, для мене це стало большою неожиданістю, і як-то літом я просто вибрала якийсь фільм. І мені випав якраз корейський. Я посмотрела, мені дуже це понравилось, мені стало цікаво, поэтому я вирішила його вчити. Виступи учасників поєднали з танцювальними номерами, що підготували спеціально для конкурсу корейської мови. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївській міській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч із перекладачем та письменницею з Німеччини. Докладніше про непересічну гостю розкажуть наші журналісти. Світлана Лавочкіна родом із Запоріжжя, але вона вже 18 років проживає в Німеччині. Жінка пише та перекладає твори англійською мовою. Пані Світлана брала участь у створенні міжнародного поетичного альманаху. Саме їй доручили обрати та перекласти найкращі зразки українських віршів. Серед них опинилась і поезія видатного миколаївця Дмитра Креміня. Його стихи дуже музикальні, дуже торжественні, дуже весомі. І я вже говорила, що у нього тугая рифма і твердий ритм, який я стараюсь передати. І дуже цікаві стихи його звучать на англійському язикі. Дуже ярко. Дмитро Кремінь особисто відкрив літературний захід. Особливо поет зрадів тому, що перекладач працює над його улюбленою збіркою. Багато років живу, пишу, творю, видаю книги. У мене скоро вийде 27-ма книга наступного року, але є книги знакові. Це, звичайно, перша, це, звичайно, 25-та. Такою 25-ю і стала книга «Скрипка з того берега», яка зацікавила нашу землячку. Збірка «Скрипка з того берега» складається близько зі 100 поезій історіософського характеру. На думку перекладача, зміст вірші загальнолюдський і близький кожному читачу. Пані Світлана зазначила, що поезія Дмитра Креміня її захопила.
Чем дальше работаешь с его произведением, тем как будто бы это вот посылается тебе. Ты смотришь на него, читаешь несколько раз, и рифмы, и образы, которые точно соответствуют образом оригінального стихотворення, приходять самі. Також на зустрічі Світлана Лавочкіна розповіла про теми та напрямки, які зараз актуальні на Заході. Поділилась перекладацьким досвідом та вказала на труднощі, можливі для початківців. Жінка стверджує, українська сучасна поезія цікава іноземцям. Тому Світлана продовжуватиме працювати в цьому напрямку. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. А тож вже у найближчих випусках ТНМ розповімо про все, що відбувається в місті і області. Найцікавішого. До зустрічі в ефірі. Гарних вам вихідних.